Так, ну от ми вже майже наблизилися до мітингувальників, що ми тут бачимо. Традиція та порядок стяги політичної партії. Там є стяги Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Також я бачу національний корпус, правий сектор і так далі. Зараз підійдемо поближче і спробуємо когось з цих людей взяти коментар, що вони нам розкажуть. Ось бачимо представники партії «Свобода». Зараз я підійду до нього і щось питаю. Добрий день. Мене звати Олег, я журналіст «Укрінформу». Чи могли б ви надати коментар стосовно того, чому ви сьогодні вирішили вийти під стіни парламенту? Я вважаю, тому що не можна продавати сільськогосподарську землю, оскільки це є стратегічний ресурс, якого не можна передавати під контроль транснаціональних корпорацій. І це будь-якою ціною це треба зупинити. Будь-якою ціною. Як вас звати? Микола. Да, ви представник партії «Свобода», так? Все, дуже вам дякую, гарного дня. Так, ну ось бачите, да, що люди здебільшого занепокоєні тим, що землі будуть передані так званим транснаціональним компаніям, ну і іноземцям, умовно кажучи. Так, зараз ми ще підійдемо, мабуть, до представників національного корпусу, тому що я бачу, що більше всього стягів саме національного корпусу. Національний корпус – це така українська націоналістична організація. Так, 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 зараз подивимось. Бачимо, тут багато молодих хлопців, які тримають стяги. Я не впевнений, що вони будуть готові надати мені коментар, але спробувати можна, звісно. Добрий день, хлопці. Я журналіст «Укрінформу». Чи могли б надати коментар стосовно того, чого ви вирішили вийти сьогодні під стіни? А? Які у вас питання? Давайте я відповім. Да, як вас звати? Данило. Данило, скажіть, будь ласка, чому ви та ваші знайомі з Національного корпусу вирішили сьогодні вийти під стіни Верховної Ради? Які ваші вимоги? Ну, по-перше, ми вирішили це не сьогодні, ми вже не перший місяць сюди виходимо, і з самого початку боротьби за українську землю ми сюди виходимо. І, в принципі, наші позиції як залишалися, так і залишаються на сьогодні. Ми проти прийняття цього закону, тому що наша держава, по-перше, до цього ще не готова. Там ціна за гектар низька, навіть у порівнянні з нашими сусідами. Ми готові віддавати величезну кількість гектарів землі в одні руки, що також є неприйнятним. У нас немає нормального, адекватного юридичного підґрунтя, який зміг би захистити фермерів у цій історії. Тому ми сюди виходимо і будемо продовжувати виходити, захищати українську землю. Все, дуже вам дякую, хай щастить. Так, ну ось ми послухали представника Національного корпусу. Ну і для балансу давайте ще я підійду до когось з «Батьківщини», тому що я бачу, що вони тут теж доволі активні, доволі багато їхніх стягів. Ну, як ми знаємо, Юлія Тимошенко теж доволі активно висловлюється завжди з цього приводу. Так, ну ось ми бачимо, чоловік стоїть зі стягом «Батьківщини», зараз підійдемо. Добрий день. Мене звати Олег, я журналіст «Укрінформу». Чи могли б ви надати коментар стосовно того, що вас більше турбує, чому ви вийшли? Не хочете, так? Ну, ось бачимо, да, що люди не всі охочі до того, щоб розмовляти, щоб висловлювати свої думки, але ну, зараз кого ще знайдемо. Так, подивимось. Тин-тин-тин. Кого б спитати? Добрий день. Мене звати Олег, я журналіст «Укрінформу». Чи могли б надати коментар, чому ви вийшли? Ні? Ну, бачимо, що чомусь представники «Батьківщини» не дуже схильні до розмов. Я не знаю, з яких причин. Може, ну, знаєте, це залежить від людини, не всі там охочі до спілкування, може, хтось там сором'язливий. Але я думаю, що когось вдасться знайти з партії «Батьківщина», хто міг би надати коментар. Добрий день. А ви з «Батьківщини» теж, так? Мене звати Олег, я журналіст «Укрінформу». А чи могли б надати коментар, чому ви сьогодні вийшли під стіни Верховної Ради? Що найбільше турбує вас та політичну партію, до якої ви, може, належите, але просто... Землю не продавали нашу.
Угу. А чому ви не хочете, щоб землю продавали нашу? Ну, як ми будемо? Треба мене свої землі. Угу. Тобто ви не хочете, щоб українську землю продавали, там, наприклад, іноземцям чи щось таке? Правильно, бо буде якась підключення, а там щось буде продавати. Угу. А ви звідкись приїхали сьогодні, так, да, до Києва? А, ви киянка. Угу. У вас є якась земля, да, ви володієте її, чи? Немає, да? Ви просто солідарні з цими людьми, да, які вийшли і хочете їх підтримати. Угу. Ну все, хай щастить вам. Гарного дня. Дякую. Ми бачимо, що да, навіть є такі люди, які в принципі не володіють ніякою землею, але просто вийшли сьогодні з якихось особистих причин для того, щоб підтримати мітингарів. Зараз ми спробуємо підійти трішки ближче до сцени, де виступає хтось зі спікерів. Я, власне кажучи, не знаю, хто саме. Ми зараз ми з'ясуємо. Так. Слава Україні! Героям